наш ріпачок на класичної технології, те, що висіяний. Так він виглядає. Гібрид це компанії DSV Rafines. Ну, на взгляд, так, на перший не дуже, але до 3 тонн він сипе на даний момент. Ще у нас тут на цьому полі була посіяна шерпа. Шерпа була краща. 3,5 тонни ми зібрали з участка. Ну, а це у нас Rafines. Були тут нерівномірні сходи. З осені було у нас дуже багато проблем по цьому ріпаку. Був він самий. Ну, на наш погляд, поки що не косили, звичайно, але це найгірший ріпак. Ну, побачимо, як воно далі буде. Зараз косимо, залишилось тут 5 гектарів його. Коли у нас тут 40 гектар масив. Залишилося зовсім небагато. Ну, по потерям, що можу сказати. Не. Як ріпак. Є, звичайно, але вони незначні. Є нажатки. Проблема ріпака. Те, що пожатки йде, воно трошки осипає. Нічого страшного. Чому я не бачу. Буде сідерат. Гарних врожаїв, здоров'я, всього найкращого, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, будемо старатися відповідати на ваші коментарі. Всього найкращого, до побачення.